фантастичні люди, які в складі батальйону Збройних сил боронять державу. Є наше бажання зробити, щоб їх дії були більш ефективні. Тому сьогодні привезли комплекти зв'язку, включно з ретрансляторами, автомобільними станціями і все таке інше. Вони не очікували цього і дуже вдячні. Є бронежилети, які все ще залишаються, на жаль, дефіцитом. І на сьогоднішній день особовий склад, я сподіваюся, після нашого візиту в повному складі буде оснащений. Броніпліти там супер, там фінська броня. Про те, що у нас турецькі сині. Я скажу, що це просто круто. Тоді вам вже офіційно зв'язок вручає документи. Дякую. На бронежилети. Дякую. Я дуже тішуся і дуже дякую, що ми зараз разом демонструємо, що єдність українців дозволяє давати відсіч ворогу, агресору. Дякую вам, пане президенте, за допомогу. Я скажу, що ми довго-довго шукали ці ретранслятори. Ну, коштовні вони, ціна не маленька. От, але звернулися до вашу громадську організацію з першого дзвінка. Все вирішилось, тому я навіть не очікував, і мій начальник зв'язку теж не очікував. Ідіть сюди. Все. Чекали довго їх? Да, дуже довго. А вам знайомі ці Кенвуди? Да, ми з ними працювали, схожа система. Добре, дуже приємно. Добре. Дякую. Спасибі. Фантастичні, неймовірні воїни, які сьогодні, з якими ми сьогодні зустрічаємося і з якими разом і спільно робимо все можливе для того, щоб ворог був розбитий, агресор був викинутий з української землі і перемога нарешті прийшла в Україну. За 3 тижні ми укомплектували, і ви бачите радість зараз і на обличчях, і в очах воїнів. Вони дуже щасливі, коли є такі зустрічі, і я їм теж дуже-дуже вдячний. Так що все буде добре. Командири батальйону подяки ротним, взводним, бо тут взводний опорний пункт. І я дуже-дуже задоволений, дуже тішуся щодо морального духу, щодо бойового духу наших воїнів.